Рішення про продовження перейменування вулиць та провулків, які пов'язані з іменами російських діячів, в Умані прийняли 12 травня під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради. За словами міського голови Ірини Плетньової, необхідно повністю позбутися проросійських згадок, адже у нас є власна історія зі своїми історичними постатями та героями. Ще в 2016 році була розпочата робота по перейменуванню наших вулиць, провулків, скверів, парків нашого міста. І було демонтовано 7 об'єктів, пов'язаних з комуністичним режимом. З 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави України, ми розуміємо, що навіть ті вулиці, чи то провулки, які не відносяться до комуністів, до декомунізації, але мають назви російських діячів, це неприйнятно. Адже в нас, в нашій державі є наші люди, наші українці, а можливо уманчани, які повністю мають право, щоб їхніми іменами називалися вулиці.